Обряди та зовнішня атрибутика, церковні свята за старим стилем, право священника мати сім'ю. Саме те, що єднає греко-католиків з офіційним східним православ'ям. Зв'язок з Римом обмежується лише підпорядкуванням папі. Та, можливо, ще наявністю у греко-католицьких храмах стільців, на які за необхідності можна присісти під час служби. А ще тут існує повна лінгвістична демократія. Для богослужінь використовується як сучасна українська, так і інші живі мови. Ціллю є саме дотриматися цієї мови, яка є зрозумілою. Людина для того, щоб щиро молитися, щоб відкрити своє серце Богові, повинна розуміти передусім сама, що вона промовляє до Бога. Свій початок греко-католицька церква взяла у жовтні 1596-го. Саме тоді було підписано знамениту Берестейську унію. Вона де-факто переводила православних Речі Посполитої, переважно українців, під юрисдикцію римського папи. Власне, існуючих обрядів та зміна майже не зачепила. Літургійне життя нашої церкви жодним чином не змінилося. Фактично все те, що було в нашій церкві до Берестейської унії, зберігалося і після неї. Втім, очікуваного об'єднання тоді не вийшло. По-перше, реформа здійснювалася згори, а думки самих вірян ніхто не запитував. По-друге, частина православних єпархів унію підписувати відмовилася. І врешті, замість об'єднання, це призвело до виникнення третьої церкви поряд із православною і римсько-католицькою. Це була унійна церква. Греко-католикам минулих поколінь довелося несолодко. Після розпаду Речі Посполитої їх церкву було витіснено до західних українських теренів, що входили до складу Австро-Угорщини. Найбільш скрутні часи настали у 39-му році з приходом до Західної України більшовиків. Діяльність церкви потрапила під заборону. Але ця заборона не викоренила нашої церкви. Багато людей залишилися вірними Українській греко-католицькій церкві і продовжували належати до неї у підпіллі. Зберігалися ще деякий час нелегальні богослужіння, нелегальні греко-католицькі обряди, підпільно діючі громади. Зі здобуттям Україною незалежності УГКЦ швидко відродилася. Наразі греко-католицька громада налічує, за різними даними, від 4 до 10 мільйонів осіб. Чим же вирізняється УГКЦ серед інших церков? Українська греко-католицька церква у своєму літургійному житті використовує візантійський обряд, який є спільним як для церкви Константинополя, так і для всіх церков, які є літургійно споріднені з цими церквами. 425 років тому унійна церква мала стати запорукою єднання християн різних обрядів. Тоді не склалося. Втім, про об'єднавчу місію тут, схоже, не забувають. Адже пошук спільної мови між різними конфесіями УГКЦ декларує як один з найважливіших напрямків своєї діяльності.